Ось цей струмок несе бруди небезпеку разом зі стічними водами в море. На цьому пляжі купатися не радять. Фахівці стежать за показниками небезпечних речовин та організмів. Періодично беруть зразки на аналіз. І щоразу результати невтішні. Море тут найбрудніше в Маріуполі. Цього літа вміст кишкової палички у воді катастрофічно перевищував норму. Вода морська в районі отеля «Турист» 24 мільйона індекс ЛКП составив. І була виявлена патогенна ентеробактерія Сальмонелла тифімуріум. Норма до 5 тисяч. Попри небезпеку, тут завжди багато відпочивальників. Кажуть, знають про ризики, але на вигляд вода в морі чиста та й зручно тут. Близько добиратися, після роботи заїхав покупатись та й додому. Понимаєте, діло в тому, що з багатьох бід вибираєш менше. Якщо вважати, що у нас річка настільки загрізнена, ніхто нічого не говорить. Це кращий пляж. Лучший пляж, который я видел, наверное, в своей жизни. Видел я Дубай, Арабские Эмираты, Иран, Иорданию, Египет. Аби не підхопити кишкової інфекції, фахівці радять усе ж не купатися в цій воді. Якщо ж таки наважилися, після обов'язково потрібно прийняти чистий душ. Не глотати воду – це однозначно, слідити за дорослими, за дітьми. І після купання в морі обов'язково все смивати себе пресною водою. Ольга Петренко, Артем Попов, телеканал «Донбас».